Вирішили протестувати отакий осушувач повітря. Називається він Maxton. Це осушувач компресорного типу. Він збирає до 12 літрів. Це максимальна його продуктивність за добу. Отак він виглядає. Використовуємо ми його в квартирі площею до 35 квадратних метрів. Це перший поверх, однокімнатна. І страждаємо від підвищеної вологості, особливо коли щось готується на кухні, коли сушимо речі, і рівень вологості піднімається. А зараз осушувач можете побачити, 49% показує. Він працює в режимі підтримки. Тут досить великий функціонал є. Два положення вентилятора, є нічний режим, є режим по вологості, який ви виставляєте, вам комфортний, дуже великий тут діапазон є. От, можна поставити таймер або автоматичний режим. До речі, окрема сушка білизни є. От такий режим. Працює тихенько. Наприклад, ми його тут лишаємо в коридорі, так собі, і на ніч можемо двері закрити, і він не відволікає, і, в принципі, тут задача свою вирішує. Якраз у ванну кімнату можна двері відкрити, отак от, і, відповідно, вся волога виходить, циркуляція повітря буде йти добре. Якраз при вході, в принципі, якщо з вулиці заходить теж якась вологість, то, відповідно, тут точка сама волога, і він все забирає. Він працював в режимі підтримки цілий день, і от зараз продемонструю, скільки він водички набрав. Майже повний бак. Так, напевно, скоро мав би просигналізувати те, що от він зараз пікає. От повний бачок, бачите, да, він поплавочок. І цю водичку можна виливати. Я зараз її назад поставлю. І потім вилью. Ну, такий тяжкий, да, відчувається, що там 2 літри води, повний бак. От зараз вставили. Він зреагує і запуститься далі, знову працювати буде. Осушувач споживає небагато енергії. 150-170 Вт. Якщо в режимі підтримування, то це ще менше споживання йде. Ну, тобто, на рівні 160 Вт. І в нього дуже багато переваг. Він дуже гарно виглядає, дружині дуже сподобався. В принципі, налаштування дуже прості. Розібратись тут не тяжко, в комплекті є інструкція. На дану модельку йде гарантія 2 роки, пристрій з якісного пластику і, в принципі, в сучасному дизайні. На задній частині є така фільтр-сіточка, її можна чистити, мити, ставити назад. В принципі, дренажну систему ми не підключали, тому що, ну, це на початках, трошки водички там повиливати, 2-3 рази за день вилили, а потім в режимі підтримки, от бачите, на повному баку він у нас працював цілий день. І, відповідно, не треба бігати постійно виливати. І рівень виставили собі комфортний, і він вже контролює, ви навіть за ним можете не дивитись. Ми його лишали без нагляду вдома, то це не проблема так само, пристрій безпечний. В принципі, він працює як по типу холодильника. І, відповідно, холодильник ви ще не виключаєте, коли йдете з дому, і він повністю безпечний. Тому от такий коротенький, можна так сказати, відеоогляд по осушувачу повітря. Можете його ставити в ванну кімнату, коли, якщо ви там розвішуєте речі, поставили, і він вам буде там сушити, і буде підтримувати зазвичай комфортний рівень вологості, який вам потрібен в ванній кімнаті, так як це сама волога кімната в вашій квартирі. Або, відповідно, якщо сушите там речі в кімнаті якісь інші, так само можете розміщати і сушити, і речі у вас будуть сохнути швидше, і не буде високий рівень вологості в вашому приміщенні.